Доброго дня, шановна громада. Я щиро вдячний, що сьогодні ви знайшли час завітати сюди, попри холодне приміщення, але думаю, що тут панує затишна, тепла атмосфера, і я хотів би сьогодні вперше в Хотині прозвітувати за свою роботу за 17 рік. Мені дуже прикро, коли, відвідуючи численні села, зустрічі з виборцями, з громадами, я чую, нічого не зроблено, все погано, влада нічого не робить. І тому я підтримую ініціативу голови Хотинської райдержадміністрації Петра Добиряка з тим, щоб ми разом з ним прозвітували і показали дійсно, що влада є і вона робить. Так хотілося, щоб було б краще. Але впевнений, що те, що зараз я вам покажу, продемонструю, що врешті-решт ми працюємо. Працюємо в важких умовах. В умовах реформування держави, які за 25 років нічого не робили. Я хочу нагадати, що в 91-му році, коли Україна стала незалежною, вона мала 10-ту економіку в світі. Тепер ми на останніх місцях і повинні надолужити те, що було розкрадено, те, що було понівечено, те, що було віддано олігархам. Тому давайте я розкажу на прикладі своєї роботи, як в парламенті, так і на окрузі, що влада врешті-решт працює, вона є і вона повинна звітувати своїй громаді. Тут буде багато цифр стосовно законопроєктів, ухвалених нашою фракцією, стосовно того, що як вони проходили і самі важливі. Цей закон про деокупацію – це коли вперше в законодавстві України, і це була ініціатива Народного фронту, визнана Росією країною-агресором. Росія буде відповідати політично, матеріально, кримінально за всі злочини, які вони роблять проти України. Це здобуток Народного фронту, я пишаюся цим. Я пишаюся, що я очолюю найбільш дисципліновану, найбільш згуртовану фракцію Народного фронту у Верховній Раді. Я не побоюсь цього слова, ми є стовпом, опорою цього парламенту. І ми це зробимо. Тому що попри деякі закиди, що давайте перевибори, давайте швиденько будемо перебиратися, ми будемо працювати для того, щоб в країні був порядок, не було хаосу і були проведені чергові вибори як і президента, так і Верховної Ради. Далі хочу сказати, що в нашій команді працює 18 мажоритарних депутатів, вони всі на округах і вони також відповідально зараз здають свої звіти. Хочу сказати, що зараз парламент, він, наступний кадр, він під таким прицілом, як під мікроскопом досліджень численних експертних груп, численних міжнародних фондів. І також пишаюся, що Народний фронт – лідер за підтримкою реформаторських законів. Ми на першому місці. Тут коротенька інформація щодо моїх присутності. Я знаю, багато нарікань мені говорять, чому ці депутати ходять по залу, чому завжди Парубій говорить, прийдіть на робоче місце, давайте проголосимо. Це ганьба деяких депутатів в цьому парламенті, які обралися, а зовсім не відвідують засідання. Тому до мене нарікань, певно, може бути менше, тому що в мене присутність на пленарних засіданнях 93%. Ну, це цілком логічно, тому що я керівник фракції, повинен завжди знаходитися в залі. Є виступи в парламенті, є виступи з місця, з трибуни, є зареєстровані законопроекти. Пишаюся тим, що 20%, не кожен депутат може сказати, що 20% цих законопроектів вже набулося чинності. Є і депутатські запити, і депутатські звернення. Це як інструменти роботи депутата і його реакції на ті події, які відбуваються в нашій країні. Окремо хотів би зупинитися на деяких депутатських запитах. Перший з них, один з самих головних – і це моя боротьба з газовими монополістами в Чернівцях. Чернівці облгаз належить Фіртушу. І нещодавно була прес-конференція голови Чернівці облгазу Віктора Горди з тим, що якщо місто не сплатить 12,5 мільйонів гривень боргу Чернівці облгазу, вони припинять газопостачання. А я хотів би нагадати всім, що в 2011 році, коли регіональна більшість в міській раді Чернівецькій безкоштовно передала газогін облгазу Фірташу, вони почали ним користуватися. І тепер громада винна 12,5 мільйонів гривень
за використання цих газогонів, які сама збудувала. Це нонсенс. Така ж сама ситуація по багатьом селам Хотинщини, де газогони були збудовані за гроші громади, потім передані на баланс безкоштовно Чернівцій облгазу, а тепер ви маєте сплачувати рахунки за транспортування газу вашою мережею. Я з цим боровся, борюся і поборю це. У мене було дуже багато звернень до Генеральної прокуратури, до мого колеги, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, з тим, щоб ми врешті-решт розслідували справи зловживань на виборах до Верховної Ради. І в 2012 році, по моєму рідному 204 виборчому окрузі, тому що багато кажуть, скуповували голоси, натомість жодної, повторюю, жодної письмової заяви в правоохоронні органи щодо фактів підкупу на місцях. Я не можу один боротися. Це не мені одному потрібно, це нам всім потрібно, щоб вибори не були продажними, щоб люди не продавалися за 200 гривень гречки, і щоб вони обирали дійсно людей, які будуть відстоювати інтереси району. Тому що коли депутат заплатив за мандат, він же не відповідає перед округом. Йому цього не потрібно. Він оплатив. Все. Тому я буду з цим боротися, продовжувати. Та ж саме, як в Чернівцях, це така справа Ростислава Білика. В 15-му році на місцевих виборах було зафіксовано факти підкупу. Трьох студентів засудили умовно. Він рік ховався за кордоном, натомість повернувся тепер, затягується справа в судах продажних. Він тепер сидить в сесійній залі, знову голосує, захистив докторську дисертацію. І ніби суспільство мені каже, Максим Юрійович, а що ж зробила Революція Гідності? Чому ці покидьки знову ж таки повертаються? То можу сказати, що це вже було для мене справою честі. Ця справа тепер в суді. І тепер суд буде визначатися, винен він чи не винен. У мене є питання до суддів також. Ми запустили реформу судочинства, але наші європейські партнери сказали, що 2 роки треба дати перехідний період. Не можна давати 2 роки, тому що вони зараз судять, як в останній день, собі в кишеню. Але думаю, що за запуском антикорупційного суду, який підтримує Народний фронт, ми цю хворобу поборемо. Я пишаюся тим, що працюю в такому дуже потужному і дуже важливому комітеті з питань ветеранів, учасників бойових дій в зоні АТО, учасників бойових дій, людей з інвалідністю. Я працюю на посаді першого заступника. Знаєте, у комітеті з бюджету, де гроші розподіляють 50 депутатів, в різних комітетах дуже багато. В нашому комітеті, який такий потрібний в цей час, коли відбуваються бойові дії в зоні АТО, коли треба працювати над соціальним захистом наших військових, які повертаються з фронту, треба працювати на їх реабілітацію, треба пробивати деякі бюрократичні перепони, що стосовно виділення землі і соціального захисту. Склад комітету 8 чоловік. Там дуже потужно. Є голова фракції облоку Юрій Бойко, який жодного разу не був на комітеті. Жодного. Натомість з трибуни подивіться, скільки разів вони розказують, що вони за простих людей. У нас потужний склад. Мій колега зліва сидить постійно. Це, я вважаю, це герой України Шухевич, син відомого нам героя України Шухевича. Разом з ним ми відстоюємо інтереси всіх вояків. Тому так сталося, і тому в мене дуже добре відвідуваність цього комітету, тому що якщо один з нас не приходить, то кворуму немає, комітет не працює. Тому ми повинні знаходити час, і це наша відповідальність, наша робота, бути присутніми. Прикро, що фракція «Самопоміч», яка відкликала свого члена, навіть не надіслала туди нового представника. Але у нас колектив з 5 депутатів, які приймають дуже важливі законопроекти. І останнє, коли президент підписав законопроект щодо вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні, коли ми надали пільги для сімей загиблих, для сімей людей, які отримали інвалідність під час подій на Майдані. Наступне, будь ласка. Це робота в окрузі. Знаєте, мені цікава ця робота. Я дуже люблю їздити селами,
розмовляти з людьми, зустрічатися з ними і робити все для того, щоб допомогти їм вирішити їхні питання. Тут є графік помісячно, як я працював в окрузі. Зразу кажу, у липні був провал. Батарейка підсіла, треба було трохи відновитись. Але так, ви бачите, ці місця, п'яте, друге, четверте, це рейтинг серед мажоритарників всього парламенту по роботі в виборчому окрузі. Тобто задніх не пасемо, чесно кажучи, червоніти не буду. Наступне, будь ласка. Це я, коли я подивився ці цифри, я сам трохи так, мені було, стало дивно. Я відпрацював в виборчому окрузі за 3 роки 187 днів. Думаю, що зараз, як будуть вибори президента, вибори парламенту, буду частіше тут, це буде рік за 5. Тобто рік я вже живу тут. Скажіть, будь ласка, в якому районі треба брати прописку? В Котинському, так? Да? Бо десь вітую. Тут ви бачите дуже багато звернень. І я дякую всім працівникам моїх громадських приймалень, адже мої громадські приймальні є не лише в межах 204 виборчого округу. Я ще обіймаю посаду голови територіальної організації політичної партії «Народний фронт», лідером якої є наш земляк Арсеній Яценюк. І всі наші громадські приймальні працюють з нашими виборцями для того, щоб я зміг якнайкраще допомогти нашим виборцям і громадянам. Наступний кадр, будь ласка. Тут є таблиця, ну, впевнено, в газеті вона також є, стосовно в розрізі питання моїх звернень до мене, як ми їх вирішували. Щоб ви подивилися, що не лише Хотинський район, але всі райони представлені. І дуже великий відсоток, бачите, 898 звернень до мене було у 2017 році, 508 з них вирішено позитивно. Інші 95 знаходяться у розгляді. Чесно кажу, не буду лукавити, будучи головою фракції, яка є частиною коаліції, яка формувала коаліційний уряд, спершу це був уряд Арсенія Яценюка, потім уряд Володимира Гройсмана, вперше в історії України, після того, як відбулася передача влади від прем'єр-міністра Арсенія Яценюка наступному обраному прем'єр-міністру Володимиру Гройсману, партія «Народний фронт», фракція «Народного фронту» прийняла відповідальне державницьке рішення. В історії України було так, всі завжди йшли в опозицію. Ми сказали, ми не йдемо в опозицію, тому що ми повинні продовжувати той курс на відновлення і розбудову європейської України, який розпочав Арсеній Яценюк. І ми це робимо, і це чесно допомагає. Будучи в коаліції, краще тебе розуміють, легше відкриваються двері і легше пробиваються бюрократичні перепони. Наступний кадр. Це ви можете побачити в розрізі, які, більшість яких питань були. Ну, цілком логічно, зараз такий скрутний час, найбільше питання – це матеріальна допомога. Тому я звертаюся до всіх. Є можливість, це матеріальна допомога на лікування. Ми за ініціативи Народного фронту збільшили фінансування лікування дітей за кордоном, тому що деякі операції неможливо робити в Україні. Є і санаторне лікування, це і реабілітація наших хлопців, які повернулися за то. Тобто всі, будь ласка, якщо мають можливість, звертайтеся, де можу, я там допомагаю. Багато у нас є земельних питань, є багато питань надання субсидій. І я розумію, що Хотинський район перше місце. Хотілося б цим гордитися, але вважаю, що субсидія – це був механізм, який допомагав в скрутні роки 14, 15, 16 років пройти опалювальний сезон. Тепер саме головне, і це ми, коли ми голосували за бюджет на цей рік, це повинен стати роком економічного зростання. Не в субсидії треба збільшувати, а треба збільшувати добробут людей, щоб вони більше отримали зарплатні. Лише так ми зможемо побороти цю ситуацію, яка зараз є. Знаєте, я так досить скептично ставлюся і дякую Петру Васильовичу, ви згадали, що я деколи, коли є можливість, допомагаю стосовно і розподілу Фонду регіонального розвитку, і стосовно соцеконому, чують пропозиції. Але я вважаю, що робота народного депутата – це не є господарка краю. Робота народного депутата – писати якісні закони і дивитися, як вони імплементуються, тобто впроваджуються в життя. Але наразі бачу, що треба робити все для того, щоб округ розвивався, і тому левову частину свого часу, яку перебував в окрузі, займаюся
і господаркою. І саме головне, коли ви бачите ці цифри, це рейтинг ініціативності голів райдержадміністрацій, голів ОТГ, новостворених в межах округу, коли є співпраця. Двері відкриті завжди. Треба лише постукатись. Прикро, що деколи, коли кажу, шановні, є новий грант з Євросоюзу, там на розподіл програм, у нас немає якісних, сучасних, розроблених проєктів для фінансування. Оце прикро. І тому ще раз звертаюся до голів РДА, які присутні тут. Я запрошував всіх, хто зміг, хто приїхав, більше ініціативності. І тоді такого дисбалансу між районами не буде. Але врешті-решт, завдячуючи Петру Васильовичу, його команді, минулому році на Хотинський район було залучено 25 мільйонів гривень. Інші райони теж не пасуть задніх. Чому кажу про Чернівці? Є мій колега Микола Трохимович Федорук, ми з ним разом працюємо. Я вважаю його своїм вчителем. Він дуже багато мене з чим познайомив, розказав кулуарні, закулісся роботи як в парламенті, так і у системі органів і виконавчої влади, і законодавчої влади, тому що він був міським головою 17 років в місті Чернівці, то разом з ним ми працюємо над тим, щоб і в Чернівцях покращити інфраструктуру, тому що чернівецька інфраструктура, вона слугує всій області. Разом з ним ми допомогли залучити кошти, десь приблизно 24 мільйони гривень, на ремонт злітно-посадкової смуги Чернівецького міжнародного аеропорту. І ніхто не вірив в це. Минулого року Чернівецький аеропорт зустрічав літак класу «Боїнг». Говорили, що цього не буде. Він приземлився в Чернівцях. Мені допомагає те, що в 2014 році в непростий час працював на посаді міністра інфраструктури. Знаю всі процеси, які навколо транспортної нашої інфраструктури в Україні, то можу сказати, що на продовження злітно-посадкової смуги бюджетом України для Чернівецького аеропорту передбачено 100 мільйонів гривень. Зараз чекаємо лише на проєкт. Це буде продовження злітно-посадкової смуги і літак типу Airbus сяде в Чернівцях. І це лише для Чернівців. Це гості нашого міста, це гості нашої області, це бізнесмени, які привозять сюди інвестиції, тому що вам кажу одразу, бізнесмен, коли говорить, що нема авіасполучення, він не їде сюди. Ми не можемо опинитися в глухому куті. Тому розвиток Чернівецького аеропорту – це додаткова можливість всій області. Ну і хочу не забути, що деякі наші громадяни з усієї області влітку так полюбляють їздити в Туреччину. Тепер це з Чернівецького аеропорту. Наступне, будь ласка. Я хотів би зосередитися на тих знакових об'єктах, які були зроблені в межах свого виборчого округу, адже про Хотинський район Петро Васильович досить так плідно розказав, детально, то я хотів би зупинитися і на інших районах, тому що там також є здобутки. Заставницька музична школа, вона має історію понад 100 років, дах не мінялися ще за української влади, то ми в цьому році замінили повністю дах Заставницької школи. Наступне, будь ласка. Ви бачите, зліва це як було, справа як зараз є. Це продовження добудови сели, в селі Горішні Ширівці. Там треба школу доробити. Це Васильівський НВК. Як він виглядав? Як він виглядає зараз? Діти – це наше майбутнє, і тому ми повинні вкладати все в якісну, сучасну освіту і навчання. Наступне, будь ласка, це реконструкція будівлі школи-інтернату під ДНЗ у селі Колінківці. Дядь Діма, ви тут? Є? О, зараз. Я дуже полюбляю Колінківці. Це була сумна історія. Найменша кількість голосів, але ми так з ним здружилися після цього. Він такий у нас ініціативний. Він мені зранку в 6 дзвонить і в 12 вечора. Що там, як там, коли добудовуємо школу. То, пане Дмитре, в цьому році продовжимо, а на наступному ми повинні відкривати. І ваша дольова співучасть, не забудьте, правильно? Хочу звертаюся до всіх голів ОТГ, до сільських голів, які присутні. Зараз пріоритет виділення коштів Мінрегіонбудом надається. Перше – це об'єднані територіальні громади. Друге – це дольова співучасть. Адже, коли громада співфінансує будівництво, реконструкцію, дороги, освітлення, будь-що,
вона одразу ж контролює цільове використання і ефективність використання коштів, які вона надає. І потім буде дивитися, щоб ці гроші банально не розікрали. Тому, коли я бачу ініціативи голови громади, коли бачимо, що громада може виділити співфінансування, то мені саме радісно стає і повинен включитися в процес, щоб допомогти. На наступне, будь ласка. Пашківецьке НВК, також там замінено, ви вже показували. Оце цікава була історія. Не Липовецький НВК, Кельменецький район. Прийшов до вчительського колективу, зустрічаємося разом, говоримо. Каже: Максим Юрійович, ну тут треба зробити. А що у вас треба зробити? Ну дах треба зробити. Ну добре, місяців через три зробимо, що зможемо, не знаю, поговоримо з головою РДА, з головою ОДА, з Олександром Георгійовичем Фіщуком. Приїжджаю наступного разу і розумію, що ще якось на мене так дивляться, щось не зробив, певно. Ну, Максим Юрійович, ну розумієте, дах, вікна ще треба замінити. Кажу, ну давайте спершу дах зроблено, потім вікна, я обіцяю, що вікна буде вже наступному році. Спускаюся вниз, мене доганяє завич школи, каже: Максим Юрійович, дах вже стоїть, ви просто вікна пообіцяли. Бувають случаї, проїхали. Але, знаєте, чому я люблю цю роботу, тому що кожного дня спілкуюся, і є такі кумедні історії, і є потім що онукам розказати, чесно кажучи. І на чому хотів би завершити, це маленька частина мого колективу, який працює щодня для того, щоб Народний фронт, лідер Арсеній Яценюк, я як народний депутат від 204 виборчого округу і як мешканець Чернівців, як голова партії Народний фронт Чернівецької області, були присутні в кожному селі. Ми запропонували таку ініціативу щодо виїзних таких візитів моїх помічників-консультантів до сільських рад. Дівчата зранку їдуть до сільської ради, приймають людей, пишуть звернення для мене, і я потім вже реагую. Тому що я один не можу розірватися, тому що ще маю таку потужну і те, що забирає дуже багато часу, роботу головою фракції Народного фронту. Тому моя потужна команда є на місцях, я є тут для того, щоб завжди допомогти громаді, завжди почути її ініціативу і завжди радий буду і на вашу підтримку. Щиро вдячний, Бурбак Максим.